Чесне презвітерство у Христі діяконство, за весь причетий людей Господу помолімся. Господи, помилуй. За благомережений народ наш, за правління і все військо, Господу помолімся. Самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Let's go.
Святейшею мирю Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владычицю нашу, Богородицю и Преснодіву Марію, з усіма святими пом'януши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Thank you.
Ote, Svete, Jesse, Bože naš, Tebi slavo vasalajamo, Otcu i Sinu i Svetomu Duhovi, nini pošak čas i na vike večni. Справедливе та правдиве. Шукайте пильно того, що подобається Господеві. Не беріть участі в безплідних ділах темряви, а радше їх картайте, бо що ті люди потай роблять соромно й казати. Все, що ганиться, стає явним у світлі, а все, що виявляється, стає світлом. Тому говорить, прокинься з плячі і встань із мертвих, а Христос освітить тебе. Тож уважайте пильно, як маєте поводитися, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час в одні лихі. Тому не будьте необачні, але збагніть, що є Господня воля. І не впивайтеся вином, яке доводить до розпусти, а сповнюйтеся духом.
Проказуйте між собою голос псалми і гімни та духовні пісні. Співайте і прославляйте в серцях ваших Господа. І дякуйте за все завжди Господеві і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. І Господь мир буде з вами. Мир тобі, премудрість, будьмо уважні. Великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
преосвященнейшего митрополита нашего Кирмихаила, боголюбивого епископа нашего Кирлаврентия, за те, что служат и послужили святым храмицам, и за отцов наших духовных и все в Христе братию нашу. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Thank you.
Боголюбивого єпископа нашого Кирлаурентія, нехай поміне Господь Бог в царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки віки. Святішого Вселенського архиерея нашого Івана Павла Паворимського, блаженнішого патріарха нашого Кирлюбомира, преосвященнішого митрополита нашого Кирмихаїла, і весь священичий діаконський монаший чин, Богом бережний народ наш, правління Всевишко, благородних і повсякчас гадованих фундаторів і доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай поміне Господь Бог у царстві своїм, завжди повсякчас і на віки вічні. Будьмо у вас.
станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе приношення в мирі приносити. Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами. Oh,
Его за пресвяту, пречесту, преблагословенну, славну владычицу нашу Богородичу и пресну Диву Марию. Патріарха нашого Любомира, Преосвященіша, митрополита нашого Кирмихаїла, Боголюбивого єпископа нашого Кирлаврентія, і даруй святим Твоїм церквам, щоб мир і цілий, честі, здорові, довголітні, право правили слово Твоєї істини. Пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині пошак час і на віки вічні. Амінь. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами. Святого мирного і безгрішного Господа.
Господа проси. Всяк час и на веки вечные.
спасти, з яких перше я. Вечері Твоєї тайної днесці, Божий, мене причасником прийми, бо ворогам Твоїм тайні не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш в царство Твої, пом'яни мене, владико, коли прийдеш.